Політика UA в ефірі парламентського телеканалу «Рада». Вітаю. Говоримо про економічний розвиток України. Гостем нашого ефіру є Анатолій Кінах, президент Українського союзу промисловців і підприємців. Пане Анатолію, рада вітати вас у нашому ефірі. Вітаю. Ну, от, власне, на вашу думку, як вибори президента вплинуть на подальший розвиток економіки України? Вибори президента України вже впливають на нашу економіку по деяким дуже важливим напрямкам. Ну, по-перше, на цих виборах, як ніколи, задіяний так званий адміністративний ресурс і вертикаль виконавчої влади, Кабінет міністрів, місцеві органи влади, законодавчий орган України, Верховна Рада, по суті, захоплені цими виборами, і це дуже негативно впливає на нашу економіку, бо в тому числі є ціла низка негайних питань, які необхідно вирішувати, незважаючи на вибори. Як приклад, що нам робити з нашим безпрецедентним зростанням внутрішнього і зовнішнього державного боргу? Я дуже стурбований тим, що за ці три місяці, січень, лютий, березень, уряд дозволив собі розмістити на внутрішньому фінансовому ринку державних облігацій, зобов'язань уряду, на суму порядка 87 мільярдів гривень під дуже високий відсоток доходності, 19-20%. Це найвисокий відсоток у світі. Все це необхідно буде віддавати з бюджету. А ці десятки мільярдів гривень, які уряд забирає з внутрішнього фінансового ринку, повинні були би слугувати кредитуванню економіки, малого бізнесу, серйозних програм. А по суті, вони всі йдуть на споживання і на ці популістські соціальні так звані виплати в ході виборів. І це створює величезні проблеми вже фінансової піраміди, яка буде дуже тиснути. Це одна із найголовніших загроз перед Україною вже практично на протязі 2019 року. Це перше. А стосовно популістичних соціальних виплат, що ви маєте на увазі? У нас сьогодні, ну, я маю на увазі, коли продовжується програма держава субсидії, не виконує свої вона є реальною. Держава не виконує свої конституційні зобов'язання, наприклад, перед людьми, перед працівниками бюджетної сфери, пенсіонерами, і в 2015-2016 році не індексуються ні пенсії, ні заробітні плати в зв'язку з інфляцією споживчих цін, вона дуже висока була, хоча це вимога Конституції і законів, а потім перед виборами знаходять в лапках ці ресурси, індексують і починають в березні, квітні виплачувати невиплачені суми від індексації за попередні роки, якраз в період виборів. Оце є такий достатньо цинічний популізм. І я думаю, що люди наші мудрі розуміють, що після виборів ситуація кардинально зміниться, чи ми в такому ж стані будемо знаходитися до парламентських виборів? Я впевнений, що зараз, як ніколи, необхідно всім об'єднатися навколо того, щоб не допустити поглиблення системної соціально-економічної кризи. Більш того, на жаль, вибори проходять в умовах, коли конкурують не програми, не інтелект і навіть не державницькі позиції, а конкуренція технології, ресурсу, монопольної присутності в інформаційному просторі. І сьогодні от запитати у людей, у фахівців, а що ж буде відбуватися, яка буде політика, соціально-економічна, інвестиційна, розвиток, що будемо робити з нашими безпрецедентними зобов'язаннями по державному боргу, як внутрішньому, так і зовнішньому, після 21 квітня, на жаль, відповіді немає. Це дуже опасний такий варіант, коли ми не знаємо, що ми будемо робити на протязі найближчих місяців. Ну, принаймні, місяців. Цими питаннями опікується уряд. Я думаю, що в уряду позиція залишається незмінною. Від уряду нема жодних конкретних пропозицій з цього приводу, крім декларацій. Ну, як приклад, Одеський припортовий завод, вимушений в черговий раз нагадати. Це стратегічне підприємство хімічної галузі, яке виробляє те, що формує продовольчу безпеку держави, мінеральні добрива, азотні добрива, в першу чергу, які мають величезне значення на врожайність. З квітня 2018 року Одеський припортовий практично не працює. І він виставлений на приватизацію. При таких умовах він ще не виставлений на продажу, хоча була спроба виставити, і стартова ціна була визначена десь на рівні 54 мільйона доларів, це в 10 разів менше, чим було на попередній спробі його приватизації. Тобто
роблять спробу продати Одеський припортовий по ціні металобрухта, навіть нижче, ніж ціна металобрухта. Це абсолютно неприпустимі речі. І вже на протязі року, і зараз ми бачимо така ж ситуація, ніхто не хоче серйозно зайнятися, а це 100% державне підприємство. Там є 100% вплив уряду, і він може вплинути при бажанні і професійному підході, починаючи з призначення фахівців, менеджерів, які знають суть хімічного виробництва, і контролю, щоб там не було ніяких корупційних схем. Це не робиться, і ми сьогодні втрачаємо чергове стратегічне підприємство. Тому ну, а загалом, того... стосовно приватизації, для того, щоб вона успішно відбувалася, було ухвалено закон, нарешті, у Верховній Раді. От. Але бачимо, що ті очікувані надходження до державного бюджету від приватизації з року в рік не в тому об'ємі, на який все ж таки, який запланований, не збувається. Я не одинажди, в тому, що в нашій студії вимушений був констатувати, наскільки загрозливо для України те, що ми відчуваємо, ну, прямо скажемо так, деградацію інститутів державних влади в Україні. Це міністерство, відомство дуже різко впав в професійний рівень, смотрящі, величезна кількість посад в статусі виконуючих обов'язків. Я недавно був у Брюсселі на деяких заходах Європейської комісії. Я вже почув від європейських фахівців-експертів, що нашу державу вже називають в деяких колах державою виконуючих обов'язків. Коли декілька років немає міністра аграрної політики, декілька років, незважаючи на дуже загрозливу демографічну ситуацію і здоров'ю людей, немає міністра охорони здоров'я. І той же фонд держмайна, там також керівник виконує обов'язки вже останні два роки. І про які приватизаційні заходи можна казати, коли для того, щоб виконати програму приватизації, а мова йде про приватизацію стратегічних об'єктів, є чіткі системні професійні вимоги. По кожному підприємству повинна бути чітко сформульована програма, в тому числі предприватизаційні підготовки, щоб на момент приватизації ці активи мали максимальну ліквідність. І це підприємство повинно бути розглянуто в контексті національної безпеки, економічної, продовольчої, енергетичної. І проведені ті заходи, які підвищують вартість підприємства. А є на сьогодні... І ця програма повинна передбачати не тільки одного моменту взяти кошти від приватизації, потім якусь дирку в бюджеті, щоб проїсти їх за місяць. Частка коштів від приватизації стратегічних підприємств повинна бути спрямована на розвиток, на підтримку малого бізнесу, на енергоефективність, на модернізацію виробництва. Цього всього не робиться. І відповідним чином, незважаючи на ці декларації, планують там по 17-20 мільярдів гривень поступлень в бюджет, і програми приватизації виконуються максимум на декілька відсотків. Пане Анатолію, ну для приватизації нам вже потрібен інвестор той чи інший, який захоче вкладати гроші, розвивати це підприємство. От, власне, інвестори за умов, коли в Україні тривається президентська виборча кампанія, потім ми будемо готуватися до парламентської. А цей період може бути вдалим для того, щоб все ж таки інвестори зайшли на наш ринок? Так же, як і період війни, так і же період виборів не може бути вдалим для серйозних інвестицій. І багато інвесторів зайняли позицію очікування, з точки зору, так, що там відбудеться в Україні вже після третього тура, після парламентських виборів, який буде курс, які будуть складові економічної політики. Курс на сьогодні залишається стабільним. Курс гривні? Курс гривні, так. Ну, він то стабільний, безумовно. Тим більше, що гривня, скажімо так, достатньо серйозно була передевальвована ще у 2014-2015 роках. Золотовалютні резерви на 1 січня і зараз вже 1 квітня, можна казати, десь порядка 20 мільярдів і 60 доларів. Хоча по структурі там тобто є питання. Тобто це достатня сума для того, щоб... Це більш-менш достатньо для того, щоб не допустити різких коливань курсу гривні в поточному 2019 році. Але питання в тому, з чого я розпочав. Зростають величезні боргові зобов'язання. І коли держава дозволяє собі, по-перше, ходити по світу з простягнутою рукою, а не спиратися на свій розвиток, це вже загрозливо. І борги необхідно віддавати не за рахунок нових боргів по гіршим умовам, а за рахунок підвищення ефективності конкурентоздатності національної української економіки.
Поки таких програм розвитку ми не бачимо, їх немає. І це також один із величезних ризиків, бо вибори уряд виборами, а життя ставить свої питання. Уряд писати відповідну програму економічного розвитку. Такі програми є, і вони напрацьовані величезною кількістю експертів, в тому числі і в Українському союзі промисловців, підприємців, об'єднаннями роботодавців, антикризовою радою, куди входять біля десятки самих великих національних об'єднань бізнесу. Зокрема, мова про що має йти? Мова йде про антикризову програму, по-перше, антикризову програму, яка передбачає невідкладні заходи, і ми вимушені її назвати антикризова програма економічного патріотизму, те, що необхідно робити негайно, по всім напрямкам. До речі, ця програма знаходиться в штабах кандидатів, в тому числі сьогоднішніх двох кандидатів, які вийшли в другий тур, і Порошенко, і Зеленського. Ми відкриті для діалогу і готові підтримати все ефективне, що буде пропонуватися і буде задіяно. Є дуже серйозна програма індустріального розвитку України, індустріально-інноваційного розвитку України з тим, щоб не допустити перетворення остаточно України в сировинний придаток, а така загроза є. На жаль, 70% експорту нашого сьогоднішнього – це сировина. І є дуже сьогодні стратегія трансформації України, спираючись на досвід і наших сусідів, і на наші національні інтереси, на нашу специфіку. І це також запропоновано величезною кількістю експертів. Тобто зараз необхідно формувати якісну систему влади, яка повинна бути спрямована не на власне збагачення, а на розвиток держави. І ми маємо надію і на мудрість українського народу, що по підсумкам уже виборів і президентських, парламентських нам буде можливість підняти дещо ефективність, професійність, відповідальність системи державного управління і влади і таким чином задіяти і наповнювати результатами ці програми. Пане Анатолію, ми говоримо про те, що інвестори зараз в даний період все ж таки зайняли таку позицію очікування, як же ж зміниться тут влада всередині країни і після президентських виборів, і після парламентських, який же буде розклад політичних сил. А от, власне, в разі зміни президента, оскільки часу потрібно буде цим же іноземним інвесторам, іноземним компаніям, і навіть тому ж українському внутрішньому бізнесу, щоб розпочати відновити все ж таки економічну роботу? Я висловлю не тільки свою особисту думку і вважаю, адже має бути якийсь там певний перехідний, вважаю, можливо, період? Вважаю, що от та система, яка сьогодні сформувалася, на жаль, у нас не було ідеальних періодів в житті нашої держави. Угу. Сьогодні це дійшло до максимуму імітації реформ, цинізму, безпрецедентні масштаби корупції. Ще раз хочу підкреслити безпрецедентного зниження ефективності, професійності інститутів влади. І ця система не має права, підкреслюю, на її пролонгацію. Бо те, що створено сьогодні, як система, вже несе загрозу не тільки економіки, але й нашій державності. І вибереться шанс змінити якість системи. Я впевнений, що це очікують і інвестори. Це по-перше. А для того, щоб був результат, ми впевнені, результат залежить не від окремо якоїсь яскравої, навіть креативної особистості. Результат залежить від наявності команд професійно підготовлених людей, які знають, що робити. Угу. І не тільки знають, але щоб ця робота спиралася на системні, висококваліфіковані програми досягнення конкретної мети. Наприклад, там оновлення рухомого складу «Укрзалізниці», де моральний фізичний знос зашкалює за 90%. І це дуже величезна для нас проблема. Чи, наприклад, проблема депопуляції. Ми втрачаємо фактичну чисельність населення в зв'язку з високою смертністю і низькою народженістю. Це повинні бути чіткі програмні заходи. І ця робота розрахована не на один місяць і на рік. І такі програми необхідно виконувати незалежно від прізвище президента, там складу парламенту чи кабінету міністрів. Угу. Вони якраз формують наше настояще і майбутнє. От на такий рівень повинна переходити наша держава, і ми всі разом. І обов'язково, щоб влада відчувала підтримку громадянського суспільства. Був діалог і взаємна відповідальність. І держава, приймаючи рішення, спиралася на той розум, досвід, інтелект, який є в Україні, він дуже високий. На цій основі формувала розумну політику. А от, власне, щодо прогнозів ваших і щодо співпраці, подальшої співпраці з Міжнародним валютним фондом, як вони будуть реагувати? Я категорично проти тих, хто сьогодні тобі, в зв'язку з політичними якимось амбіціями, виборами, починає кричати, що припинимо взаємодію, співпрацю з МВФ і все стане зразу добре. Ні. З Міжнародним валютним фондом можна співпрацювати.
Але всі питання і головна проблема в умовах. Ось як приклад. Те, що сьогодні ми робимо з Міжнародним валютним фондом, включаючи останню програму «Стендбай», це дуже примітивний рівень співпраці. Це не програма. Нам поставили вимоги, там ціни на газ, там, правила, тарифи, так, там, антикорупційний суд. Ми без дискусії особливо погодилися. Ну, але це внутрішні реформи, вони нам необхідні. Вони нам необхідні, по суті, пишуть, але це правила для нас. Реформи – це програма. Тому у нас сьогодні дуже примітивний рівень співпраці з МВФ. От остання така ремарка. Я з ними розмовляв десь перед новим роком з делегацією МВФ і запитав їх, чому ви вимагаєте підвищити ціни на природний газ в Україні, коли ви також знаєте, як і ми, наприклад, статистику Організації Об'єднаних Націй, за 2018 рік, де сказано, що 60% мінімум українців живуть нижче межі бідності, а ви вимагаєте підвищувати ціни. Це ж тупік, коли ціни і тарифи підвищуються більш високими темпами, ніж рівень реальних доходів, то на виході криза, платіжна криза, соціально-політичні проблеми і так далі. А вони дивляться, фахівці, а там гроші фахівці в МВФ, і кажуть, Анатолій Олексійович, а нам переговорщики з української сторони таких питань не задають. Поставили на самоціль отримати цей транш. Так не можна робити. І як приклад... А, власне, ціни на газ диктує МВФ? Чи МВФ вимагає лише збалансувати показники державного бюджету, а вже наші внутрішні представники влади? МВФ вимагає збалансувати. А тут, на жаль... Дивляться, да, де як можна підвищити ціну на газ так, і знайти надходження до бюджету. Праві. МВФ вимагає збалансувати бюджет, доходну, видаткову частину, бо він... Кредитор, він повинен бути впевнений, що борги йому повернуть. Певні мають бути гарантії, звісно. Але замість того, щоб формувати цей баланс за рахунок модернізації житлово-комунального господарства, тобто зниження собівартості, енергоефективності, за рахунок більш ефективної політики по розвитку економіки, створення робочих місць, на цій основі підвищення платоспроможності людей, беруть самий примітивний варіант за рахунок населення. І це сьогодні створило величезну проблему, бо тільки за березень місяць борг наших людей за житлово-комунальні послуги без електричної енергії, підкреслюю, досяг уже 68 мільярдів гривень. Тобто зріс за один місяць практично на 10-11%. Це величезний колапс, платіжна криза. І те, що штучно обмежили субсидії для людей, це зразу перейшло в борги людей перед житлово-комунальними підприємствами. Пане Анатолію, а загалом стосовно співпраці подальшої між Україною і Міжнародним валютним фондом, ми ж в очікуванні наступного траншу, який може вже відбутися у травні місяці. Я впевнений, що якість співпраці необхідно змінювати. Це одне з завдань нового формату влади. Хочу навести приклад. Це, от, власне, чи... після виборів президента, незважаючи на те, хто стане президентом, приклад, чи будуть міжнародної умови практики, співпраці? Як працюють з МВФ інші держави. Це було в червні 2018 року, буквально не так давно. Аргентина, яка мала величезну купу проблем з МВФ, в тому числі були дефолти, фахівці це пам'ятають на початку 2000-х років, в 2018 році підписала з МВФ дуже потужну програму співпраці. Але ця програма розраховано на 3 роки. Вартість програми 57 мільярдів доларів. І ця програма, де чітко видно, що як транші впливають на конкурентоспроможність аргентинської економіки, і модернізацію, платоспроможність внутрішнього ринку, експортний потенціал. Це програма. І тому і нам необхідно виходити на такий якісний рівень, щоб транші МВФ були спрямовані не на розрахунки по старим боргам, а на те, щоб за рахунок можливих вже звільнених ресурсів нашого бюджету спрямувати ці ресурси на розвиток, на модернізацію підприємств, на створення робочих місць, на підтримку малого бізнесу. В цьому суть співпраці. Нам необхідно переходити в стратегію розвитку. Без цього у нас не буде позитивного результату, і борги, ще раз підкреслюю, необхідно віддавати не за рахунок нових займів, за які будуть розраховуватися ще наші діти і внуки, а за рахунок створення умов для розвитку того потенціалу, який, а він величезний, який є в українській економіці. Оце повинно бути по суті співпраці. І тоді це буде співпраця взаємовигідна, і ніхто нам не буде диктувати умови, яка повинна бути ціна, дефіцит бюджету,
і все таке інше. Ну, принаймні, відповідна угода з Міжнародним валютним фондом підписана до кінця року. Ну, це програма стендбай. Тоді вже нова вартість 3-4 мільярда. Мільярд ми отримали. Але я ще раз повторюю, програма стендбай – це одна із самих примітивних, підкреслюю, форм співпраці з МВФ. Тобі дають кошти під вимоги, ти ці вимоги виконуєш, ламаєш державу через коліно людей. Це не програма. Необхідно змінювати якість співпраці. І в першу чергу спрямовувати цю співпрацю, щоб ці ресурси, які ми беремо з зовнішніх фінансових ринків, йшли на розвиток держави, а не на поточне проїдання чи корупційні схеми, що також, ну, на жаль, вже співпраця на перспективу, але принаймні хоча б ці транші, які були спрямовані Міжнародним валютним фондом, підтримуємо золотовалютний запас і маємо стабільну гривню, стабільну, більш-менш економічну ситуацію. Борги необхідно віддавати. Віддавати не за рахунок нових боргів. Це принципова позиція повинна бути. Я маю надію, що по підсумкам вибору ми будемо змінювати такі підходи, зрозуміли, і спиратися на свої можливості і виконувати свої українські, в першу чергу, домашні завдання. Дякую за розмову. Анатолій Кінах, президент Українського союзу промисловців і підприємців, дякую, був гостем нашого ефіру. Я вам дякую, глядачі, що були разом з нами. Залишайтеся на парламентському медалі. Не перемикайтеся. Дякую.